на Устинье Великомолчанской и Радиводинской земле, мне дуже приятно, я дуже радий за свою керівника. Ну, керівника я знаю понад 40 років, як він працює. Він ніколи не зупинявся на досягнутому. І тому він є наш герой, герой не тільки нашого Великобайчанського краю, але й герой України. Велике спасибі Іван Марчаєв, в першу чергу, всіх, хто займається молочною галузю, адже ви забезпечуєте робочими місцями не тільки своїх людей, де ви працюєте, але ж відповідно і легку промисловість, це так, як воно є. Іван Марчаєв не менше поголів'я великої рогатої худоби 80-х років, так і те, що було, так і залишилося. Я ще раз повторюю, це дуже радий за успіхи нашого земляка, нашого господарника. Всім присутнім бажаю нових трудових успіхів.